Шановні, чи є в голови комісії суб'єкта подання заперечення з цього приводу? Немає заперечень. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу з відповідними правками. Прошу визначатись. За 88, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка. Чи я зачитаю? Пункт 14 про внесення змін до рішення Київської міської ради від 9.12.14 номер 536/536 про затвердження списку присяжних Подільського районного суду міста Києва. Доповідає пан Бондарчук. Є необхідність обговорювати? Також правка. Чи немає правок? Немає правок, голосуємо. Колеги, прошу визначатись. Колеги, я прошу зберігати спокій. Технічну службу прошу повторно поставити зазначений проєкт рішення на голосування. Колег прошу брати в голосуванні участь. Бажано результативно. Прошу поставити на голосування повторно зазначений проєкт рішення. Колеги, оголошується перерва в пленарному засіданні до наступного четверга, 21.04, в зв'язку з технічними причинами. Дякую всім за продуктивну роботу.